Спікер Андрій Парубій дочасно закрив засідання Верховної Ради, бо в залі було замало депутатів. Працювати парламентарі мали б іще 2 години. На жаль, тільки одна з проєктів закону був прийнятий. Зараз, згідно регламенту, я оголошую перерву і відразу закриваю ранкове засідання Верховної Ради України. Тому що ми проговорили ряд ратифікацій. На жаль, в нас зараз в парламенті рейтингове голосування продемонструвало, немає голосів для прийняття рішень.